Катер відходить від берегу. На борту співробітники рибоохоронного патруля. Борт рухається вздовж південного бугу. На місці призначення на іншому човні вже працюють колеги водних патрульних. Штучне нерестовище значно покращують процес відтворення водних біоресурсів та підвищують ефективність нересту. Значні зміни клімату, вплив людини призвели до зменшення запасів рибних в річках. Тому Миколаївським рибоохоронним патрулем проводяться заходи з поліпшення умов нересту. Вздовж лінії очерету простягається мотузка з буями, до якої з інтервалом від 50 см до метру прив'язується гілля сосни. Штучне нерестовище встановлюється на водоймах в місцях, там, де низький рівень рослинності. Такі гнізда забезпечують оптимальні умови для нересту, коли риба відкладає ікру на плавучих таких гніздах, вона утримується на однаковому рівні, на глибині однаковій, що дозволяє збільшити шанси на відтворення риби. Сосна забезпечує плавучість, гілля знаходиться на одному рівні. Під час нересту окуні, тарань, коропові відкладають ікру саме на плавучих нерестовищах. Процес нересту буде поліпшений в першу чергу за рахунок того, що дані нерестовища будуть промиватися раз на 2-3 доби, і ефективність викльовування з ікри молоді риб буде поліпшена. Програма нерестовища на обласному рівні запроваджена рік тому. Це результат співпраці рибоохоронного патруля, місцевої та обласної влади. Кошториса цього проєкту немає. Це запроваджено на рівні, будемо так сказати, ініціативи громади. Тому ми перші кроки робимо, як завжди, безкоштовно, для того, щоб залучити громаду і зробити це більш фахово, більш гідно на сьогодні, щоб це все виглядало, не залучати бюджетні кошти до цієї справи. В південному бузі понад 3,5 тисячі нерестовищ вже встановлено. Планують більше 5. Трохи менше буде в Інгулі та менших водоймах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.